України магазин безкоштовних товарів хочуть відкрити волонтери в Дніпропетровську. Він буде для родин учасників АТО. Коли запрацює крамниця, який асортимент там будуть пропонувати, знають наші колеги. У Юлії Гуринової 5 дітей. Жінка розповідає, поки чоловік був в АТО, ледь зводили кінці з кінцями. Невозможно. Тобто, коли я перед родами ходила по базару, і одні ползуни стоять 50 гривень, а їх треба як мінімум 4-5, і шапочки, і кофточки. Молодим сім'ям і сім'ям з дітьми невозможно накупитися для того, щоб ти був одет ні в одних ползунах і ні в одній кофточці. Родинам малозабезпечених бійців волонтери спочатку збирали посилки. З часом таких сімей набралося більше як сотня. Тож вирішили створити централізований пункт допомоги. Тут збиратимуть речі від небайдужих городян та гуманітарну допомогу з різних країн. Потім роздаватимуть сім'ям бійців. Я думаю, что именно вещи у нас будут все в большой комнате. Возможно, здесь будет детский уголок, может быть, какие-то игры, игрушки для детей. Потому что, когда мама приходит с детьми, дети играются несколько часов. Потому что мамы меряют, выбирают. Допомагає облаштувати магазин чоловік Юлі Олексій Гуринов. Боєць згадує, вижив після множинної контузії під Іловайськом. Тоді повернутися до нормального життя допомогли волонтери. Тепер демобілізований боєць хоче віддячити добром за добро. Фінансове, якесь там, от, допустимо, тут різні всякі різні ситуації бувають, ж, та, жизнь є жизнь. То есть вот этот проект предполагает, что он снимет какую-то нагрузку психологическую, финансовую именно с ребят. Саме для них, дружин зниклих безвісті, сімей загиблих, поранених і демобілізованих бійців, і запрацює безкоштовна крамничка. Приміщення неподалік залізничного вокзалу зробити ремонт безкоштовно зголосилися четверо майстрів. Надо поштукатурити стіни, покрасити, вот, пошпаклювально. Якщо буде у нас можливість, ми змонтуємо потолок. Недороге приміщення волонтери знайшли в списку комунальної власності міськради. От, заробітку на цьому немає, і платити повністю оренду громадської організації средств немає. Тому також будемо добиватися рішення горсовету, щоб зменшити оренду. Обіцяють, безкоштовна крамничка для родин учасників АТО запрацює вже влітку. Юлія Михайлова, Євген Павленко та Олександр Шалдибін. Новини на Першому.